Універсальні посівні комплекси з або без передпосівної підготовки вражають своїм точним універсальним дозуванням. І також ідеально працює система сушників, що гарантує точне закладання. Потужний та універсальний посів завдяки одночасному внесенню до трьох компонентів. Сівба здійснюється оптимально з посівними комплексами TerraZem. Системи Single Shot, Double Shot і Double Shot Mix є ключовими для ідеальних сходів. Залежно від ваших умов, моделі Fertilizer можна використовувати універсально. Для сівби насіння, насіння з внесенням добрив або сівби двох різних насіннєвих сумішей різного розміру або якості. Крім того, з TerraZem можна вносити інші компоненти, такі як мікрогранули або підсів сидератів. Залежно від вибору машини, пропонуються два різних варіанти систем бункера. Машини без внесення добрив мають один суцільний бункер, інжекторне дозування та брезентове покриття, що скручується в рулон. Усі машини TerraZem Fertilizer мають подвійний бункер під тиском та з герметичною кришкою. Двокомпонентний бункер з фіксованим поділом 60/40 також можна заповнити 100% насінням. Серія TerraZem V Classic завдяки високому тиску на сушник до 120 кг і додатковій фронтальній балці може здійснювати посів як на мінімально, так і на традиційно оброблених площах. В універсальних машинах TerraZem дворядна дискова борона або WaveDisc беруть на себе підготовку ґрунту. Система WaveDisc від Pöttinger ідеально підходить для роботи в складних умовах, які вимагають зменшеного обробітку ґрунту. Хвилясті диски забезпечують вологоощадний посмуговий обробіток ґрунту. Обробляється лише площа висівного ряду, ширина якої становить приблизно 45 мм, решта залишається необробленою. Волога, що залишилася в міжрядді, допомагає розвитку насіння. Зменшення обробітку ґрунту також створює несприятливі умови для проростання бур'янів. Широкий вибір варіантів оснащення дає можливість конфігурувати машину, котра точно відповідає вашим вимогам. Переконайтеся самі, як універсальні посівні комплекси TerraZem оптимізують сівбу. Успішніше Spöttinger.